від питань війни переходимо до питань миру. Триває вступна кампанія, і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що учасники антитерористичної операції зможуть вступати до вузів без здачі зовнішнього незалежного оцінювання, а склавши іспити в самому виші. Я запрошую до центрального мікрофона Лілію Гриневич, народного депутата, фракція «Народний фронт». Вона голова парламентського комітету з питань науки і освіти. Пані Гриневич, окрім пільг для учасників АТО при вступі до вишів, прем'єр-міністр заявив, що ініціює створення в Україні інституту освітнього омбудсмена, куди студент або учень, або батьки учня зможуть звернутися для захисту своїх прав. То, схоже, адміністративна реформа вже обростає ще новими структурами. Доброго вечора, шановна аудиторія, доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми багато говоримо зараз про обороноздатність країни, а я особисто переконана, що джерело обороноздатності також є в освіті. І те, що в неділю оце звернення прем'єр-міністра Арсенія Яценюка було спрямовано саме на проблеми освіти, це ще раз це твердження підтверджує. В чому питання? Система освіти, вона творить громадянина і творить фахівця. І я з великою відповідальністю можу зараз сказати, що той конфлікт, який ми маємо на Донбасі, який, звичайно, підігрівається Російською Федерацією, але те, що була частина населення, яка підтримала терористів, це є також наслідок нашої системи освіти. Тієї, яку ми успадкували, тієї, яка дуже часто не творила націю, а роз'єднувала країну. А наслідком чого є ті люди, які не підтримали терористів, які клали здоров'я, життя і майно за те, щоб захистити Україну на тих теренах? Так само і системи освіти, і патріотизму. Але тут дуже правильне зауваження, бо нам треба творити суспільство освіченого загалу. Ми дуже часто дбаємо про те, щоб ми мали добре освічених власних дітей. Наші політичні еліти дбають про те, щоб навчати десь за кордоном своїх дітей. Але ми повинні не забувати, що вони не будуть потім проживати на острові. І всі ті країни, які досягли благополуччя, вони робили це через суспільство освічених людей, які мають можливість доступу до соціального ліфту. А тепер, повертаючись до ваших конкретних питань. Ми сьогодні на шляху справжніх змін в системі освіти. Я хочу нагадати, що перший проєвропейський закон, який був прийнятий одразу після Революції Гідності, це був закон про вищу освіту. І сьогодні відбувається його імплементація. Складно, можливо, не так швидко, як би ми хотіли, і про причини можна говорити, але сьогодні ми справді забезпечуємо конкурентний простір між вищими навчальними закладами, ми маємо мужність забирати ліцензії тим, хто не забезпечує якості процесу, і 70 ліцензій вже забрано. Ми так само... А можна уточнення 70 зі скількох? Так, звичайно, що можна. Сьогодні ми маємо 3-4 рівня акредитації понад 350 вищих навчальних закладів. І очевидно, що це велика кількість. Між ними повинна бути конкуренція. І ця конкуренція неуникненна через те, що зменшується кількість абітурієнтів. Цьогоріч вона знову зменшилася, ця кількість, орієнтовно більш ніж на 20%. І абітурієнт і державні кошти мають іти до тих університетів, які надають кращу вищу освіту. В системі освіти, зокрема дошкільної і середньої, ми велику вагу зараз покладаємо на органи місцевого самоврядування. І сьогодні, коли в зв'язку з реформою децентралізації на місця іде більша кількість зборів від податків, ми вправі вимагати, щоб ці кошти залучалися саме до освіти. І
Зрозуміло, що хіба лінивий не говорить про те, що ми маємо маленькі школи, що ми не можемо в сільських територіях забезпечити якісну освіту для усіх. І оце чарівне слово «оптимізація», воно дуже по-різному сприймається. Для багатьох місцевих чиновників оптимізація – це скорочення видатків на освіту. На превеликий жаль, ми до цього часу дивимося на освіту як на витратну сферу, а не сферу інвестицій. І зараз, коли в результаті реформи децентралізації органи місцевого самоврядування отримують великі повноваження по формуванню своєї мережі, по тому, як вони забезпечують доступ до освіти у дітей, ми повинні створити баланс. Баланс в тому, щоб була інституція, яка при цьому захищає іншу сторону питання. А саме, дитина, яка навчалася у школі, що буде закрита. Чи вона отримує доступ до якіснішої освіти в новій школі? Чи буде забезпечено довезення її по нормальній дорозі, в нормальних умовах? Що буде відбуватися з її освітньою траєкторією? Так само у вищій освіті, у професійній освіті, у дошкільній освіті і батьки, і учні, студенти, і викладачі, вчителі повинні в процесі цих реформ мати інституцію, до якої вони можуть звернутися по захисту власних прав. І такий інститут освітнього омбудсмена працює не в усіх країнах, але в багатьох, і особливо в тих, які стикалися з питанням різниць в доступі до якісної освіти. Ми більш-менш вирішили питання доступу, хоча не в усій освіті. Наприклад, в дошкільній освіті в нас реально понад 50% дітей лише може відвідувати дошкільні установи. А сьогодні, за всіма дослідженнями, саме раннє навчання дітей потім проєктує їх успіх наступний у житті. В зв'язку з цим, навіть ті створені 20 тисяч місць в дошкільній освіті сьогодні не вирішують проблему. І у нас є ціла низка законопроєктів, два з яких ми вже, на щастя, змогли ухвалити в останній тиждень роботи парламенту, які зменшують податковий тиск і створюють умови для дошкільних приватних закладів. Тому що через розвиток приватної ініціативи в дошкіллі, створення невеликих садочків, вирішується також проблема. Нам важливо знизити вартість виховання у таких садочках, щоб вони стали більш доступними. А різнобій у програмах? Справа в тому, що якщо вони отримують ліцензію, вони зобов'язані виконувати програму. І це обов'язкова компонента. Зрозуміло. Ще є один законопроєкт, яку на цю тему нам теж треба буде прийняти у вересні місяці. Я сподіваюся, що ми це зробимо. Але просуваючись далі по доступу. Навіть якщо ми з вами вирішуємо питання доступу, у нас не вирішене питання якості. На превеликий жаль, різниця у доступі до якісної освіти між школами в Україні драматична. І дитина шестирічного віку, маленька, залежить повністю від того, чи батьки здатні її влаштувати, наприклад, у школу з поглибленим вивченням іноземної мови чи ні, з першого класу. Я би зробив все ж таки уточнення з якісним поглибленим вивченням іноземної мови. Так, ви праві. Ви праві. Тільки повірте мені, що різниця в тому, коли ви навчаєте іноземну мову два рази у тиждень і 8-10 разів, ця кількість навчальних уроків має критичне значення.
Я вже не кажу про те, що на дитину в такій спеціалізованій школі держава одразу витрачає більше коштів, ніж на ту дитину, яка навчається в масовій загальноосвітній школі. Тому коли ми говоримо про реформу школи, ми повинні чітко розуміти, що держава зобов'язана дати кожній дитині, незалежно від місця її народження, від її соціального походження. Бо хочу повторити, що весь цивілізований світ сьогодні визнав, що єдиним загальнодоступним ліфтом для людини є освіта. Дякую. І останнє, останнє дуже важливе. При проєктуванні реформи, і це ми вже починаємо робити зараз, нам потрібно змінити взагалі філософію розуміння того, чому ми маємо навчати наших дітей у школі. Сьогодні наша система освіти традиційно орієнтована на репродукцію кількості знань. Знання ж примножуються неймовірно швидко. І ми мусимо зрозуміти, що сьогодні система освіти має навчити дитину вчитись упродовж життя. А для цього ми мусимо навчити вчителя, як вчити цьому вмінню. Так само... Тобто, щоб вчитель на ціле життя залишався дитиною. А я хотіла б сказати, що це дуже гарна теза. Бо наступна теза – ми маємо зробити школу дружньою до дитини. Школу, яка не забирає здоров'я у дитини, а примножує не тільки знання і вміння дитини, але й вміння вирішувати життєві проблеми. Школу для життя. Оксана Макаренко, громадська організація «Батьківський контроль». Ну, в мене було запитання, скоріше реплика, до попереднього оратора, який сказав, що в першу чергу ми воюємо проти Росії за те, щоб повалити режим Путіна. А хотілося б зрозуміти, що ми все ж таки робимо для того, щоб відвоювати Україну. Ну, в першу чергу, ви праві, на першому етапі це було через те, що місцеві жителі підтримали ці ідеї, які туди прийшли з російського світу. І питання в гуманітарній сфері там дуже болюче, особливо для дітей, які з тих чи інших питань, ну, чи проблем не змогли виїхати з зони АТО, батьки їх залишилися, і вони змушені там здобувати освіту у школах, і якісь і ці дипломи потім не визнаються тут, на цій території. Відповідне питання, що в цьому напрямку робиться, і яка взагалі політика щодо, ну, скажімо, в гуманітарній сфері, щодо цих територій і по переселенцях, які тут приходять. Дякую, дякую. Це дуже гостре і важливе питання. Цьогоріч, для того, щоб дати можливість вступити до українських вищих навчальних закладів випускникам, які знаходяться на окупованих територіях, було для них створено окремий графік для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, наприклад, зовнішнє незалежне оцінювання з української мови літератури, перенесено на пізніший час. Так само вони могли дистанційно зареєструватися для проходження державної підсумкової атестації у будь-якій українській школі, на українській підконтрольній території, для того, щоб отримати наш атестат про загальну середню освіту. Я можу стверджувати, що було зроблено багато кроків, але, мабуть, недостатньо. І я переконана, що ми маємо запропонувати зараз молодим людям і дітям, які є в системі освіти на окупованих територіях, а також в окупованому Криму, свою українську пропозицію для того, щоб їх притягнути в Україну, для того, щоб вони тут розвивалися вже далі у вищих навчальних закладах, у професійній освіті, тому що це ті громадяни з тих територій, які потім будуть їх також розбудовувати. І я вважаю, що це питання порозуміння, питання формування цього основного ядра змісту освіти, мовного ядра, ядра історичної освіти є дуже важливим. І ми зараз мусимо пройти це і переосмислити. На жаль, знаєте, коли я прочитала за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, що цьогорічні випускники, 70% цьогорічних випускників не могли дати відповіді про те,
коли було укладено угоду про асоціацію з Європейським Союзом, це свіжі події, які ми всі разом переживали. Свідчить це про те, що все-таки ми у школі далі працюємо на репродукцію програм, які частково застарілі, ми працюємо за старими підручниками і дуже часто не реагуємо на ті потреби, які сьогодні є і викликає, висуває перед нами їх життя. Марина Ткаченко. Вы знаете, за 24 года в области образования не сделано ни одного системного действия, которое хоть на шаг приблизило бы нас вообще к реформе образования, вообще к постановке вопроса о реформе образования. Вот при всем уважении, нет у нас качественного образования. Нету. И конкуренция, о которой вы говорите, это конкуренция среди аутсайдеров. С точки зрения общемировой практики, с точки зрения тех прорывов, которые совершила, например, маленькая Финляндия, став лидером мировым в области образования, как средней, так и высшей школы. Но в этом смысле у меня вопрос, вот все-таки, ну, надежда-то остается, да? А закон о высшем образовании, предположим, будет имплементирован, и что изменится в содержании и качестве образования с вашей точки зрения? Именно в содержании, не в форме. Да, не в уровнях доступа, а в содержании, что изменится, появится ли новая программа, что вообще произойдет? Дякую, правильне запитання. Я хотіла в першу чергу трошки контекст його змінити. Я не ставила б такої загальної оцінки, що вся українська освіта є тотально поганою. Так, ми не маємо доступу до тих ресурсів, які сьогодні мають провідні західні університети. Ми абсолютно відділили науку і освіту. І зараз це є ще теж однією проблемою, яку намагається вирішити закон про вищу освіту і той закон, який сьогодні внесений в парламент про наукову і науково-технічну діяльність. Але цілком правильне питання про зміст. Зміст на всіх рівнях освіти слід оновлювати. Але в законі про вищу освіту є дуже чіткий посил з цього приводу. Вперше появляється, що стандарти вищої освіти мають ґрунтуватись на сучасних професійних стандартах, якщо вони вже існують. Це раз. Тому що ми маємо сьогодні ситуацію, коли вища освіта живе своїм життям, ринок праці своїм життям. І нам потрібно налагодити цей місток. Проблема в тому, що навіть роботодавці не до кінця виписали ці стандарти. Це одне. Вперше стандарти вищої освіти, тобто зміст освіти, буде ґрунтуватися не у виписаному наборі навчальних курсів, який мають споживати всі університети. Він буде виписаний в очікуваних результатах навчання, частиною академічної автономії університетів. Є, враховуючи вимоги ринку праці, регіональний контекст, сучасні знання – і розвиток науки виписувати той перелік навчальних курсів, який необхідний на їхню думку. І ще одне. Вперше появляється можливість вибору студентами четвертини, тобто 25% навчального часу тих курсів, які вони вважають їм будуть потрібні. Це має великі наслідки. По-перше, це спричиняє конкуренцію між викладачами. Бо для того, щоб на твій курс записалися, ти повинен показати сучасний курс, курс, який буде потім потрібний цим студентам, і це, без сумніву, дуже добре. Окрім того, ми сьогодні все більше маємо нового типу студента. От я спостерігала, як розвивалися показники оцього дослідження, який ритмічно приводять демократичні ініціативи під керівництвом Ірини Бікешкіної, де вони опитують студентську спільноту з приводу того, як вони ставляться до навчання, до якості освіти. І як же розвиваються? Хочу сказати, що є позитивні тенденції. Студентам вже не байдуже, яка буде якість освіти. Студенти хочуть отримати не тільки диплом. Але, на превеликий жаль, є один болючий показник, який дуже повільно зменшується. Тільки 45% студентів заявили, що вони не мали жодного стосунку до якихось корупційних дій і хабарництва всередині університету. Зрозуміло. Іванна Куберник.
Лілія Михайлівна, власне, більше розмова наша пішла щодо вищої освіти, тому що тут справді зроблені перші кроки, але виходить, що ця реформа почалася зверху, при тому, що до вищої освіти не доходять, не всі доходять, хто навчаються. І так відбувається у всьому світі. А з тим базисом, який би мав би стати основою освіченого загалу, середньою освітою, жодних змін поки що не відбувається. Закон про освіту базовий, який записаний в коаліційній угоді, так і не внесений, перенесений на вересень. І наскільки я розумію, ті баталії, які навколо нього розвивалися в експертному середовищі, в відносинах з Міністерством освіти, вони показують, що єдиної точки зору, як має розвиватися середня освіта, досі немає. І так само досі існує перекіс в державному фінансуванні освіти. Тобто в більшості розвинених країн на середню освіту витрачається до 80% бюджету на освіту держави. У нас же трошки більше 40%, тобто рівно половина. Що планується зробити в цьому напрямку і які саме засади мають бути закладені в закон про освіту, щоб саме середня освіта з'явилася якісна, яка потім дасть Зрозуміло. Нам і нормальних абітурієнтів, які Лілія будуть Гринець. Достойними студентами? Сфера освіти відрізняється від всіх решту тим, що там залучено величезна кількість людей. От сьогодні працює, навчається в системі освіти близько 10 мільйонів осіб. Якщо ще врахувати, що ці діти мають батьків, дідусів, бабусь, тобто все суспільство і роботодавці, тобто різні групи суспільства зацікавлені в тому, як буде розвиватися освіта. І це означає, що якщо ви плануєте реформу освіти, це не можна узгодити десь в кабінеті з вузьким колом фахівців. Ви маєте прокомунікувати і розповісти про цю реформу з усіма цими соціальними групами. Більше того, вони мають дуже часто різні інтереси. І ці інтереси можуть не співпадати. Вчителі мають одні інтереси, керівники навчальних закладів – інші, батьки – ще інші. А якщо перейти до постановчої частини і сказати, що планується зробити? Я хочу пояснити, що я вважаю дуже правильним кроком було перенести внесення закону про освіту, відповідаючи на запитання пані Іванни. Тому що ми повинні цю реформу насправді узгодити в ім'я головного інтересу – підвищення якості освіти кожної дитини, кожної молодої людини. В зв'язку з цим зараз закон доопрацьовується, і я впевнена, що на вересень місяць ми зможемо внести узгоджену версію закону. А тепер основні кроки. Шановні колеги, нам доведеться зараз сформатувати систему освіти під нові виклики, які є в нашій країні. Ми маємо сьогодні чіткий вибір – євроінтеграцію. Ми маємо поряд державу-агресора і повинні усвідомлювати, що це буде відбуватися і наступні роки. Це ті реалії нові, в яких є сьогодні Україна. Якщо ми вибрали для себе саме європейський вектор, то це означає, що діти після отримання повної загальної середньої освіти мають отримати ті компетентності, які мають їхні європейські ровесники. Наприклад, іноземна мова. Знання іноземної мови кардинально розширює сьогодні кар'єрні життєві можливості наших молодих людей. І тому складовою повної загальної середньої освіти має бути щонайменший рівень B1 незалежного користувача. Так само інформаційні технології, інші компетентності. Щоб не зашкодити здоров'ю дитини, ми мусимо видовжити тривалість навчання. Тому, шановні колеги, доведеться повертатися знову не тільки до ідеї, а до втілення 12-річної школи. Ми міняємо структуру школи, переходячи до 5-річної початкової школи, 3-річної старшої профільної. Тільки ми чітко вказуємо, що наші діти отримають за цей додатковий рік. Я дякую Лілії Гриневич, народному депутату із фракції «Народний фронт». Дякую.